Столичні волонтери рятують Замкову гору. Місце, з якого тисячі туристів щодня оглядають київські краєвиди, активно прибирають. Дерева лікують і вже розробили проект благоустрою. Магда Кривов'яз продовжить. Нам потрібно змінити культуру ставлення українців до цієї пам'ятки. Таку непросту мету поставили перед собою ці активісти. Вони вже 2 роки опікуються Замковою горою. Для мене Замкова гора – це дика природа в центрі міста, це ковток свіжого повітря, це співи птахів, це затінок в спеку. При собі в них завжди є рукавички, сміттєві пакети та сікач. За цей час вони влаштували вже близько 80 толок і навіть порахувати не можуть, скільки сміття звідси вивезли. Розвішують шпаківні, доглядають за рослинами і лікують дерева. Це наш найстарший дуб на горі. Його трошечки повандалили. Вирішили залучити арбориста професійного, який має дуже хорошу практику в лікуванні дерев. На меті в них не лише прибирання. Вони прагнуть змінити ставлення людей до природи та культурної спадщини. І ми намагаємося створити прецедент, таку історію успіху, щоб інші подивилися, що не потрібно нікого чекати, владу, потрібно самим брати і робити. Живодана та Родіон підрахували. На Замкову гору в будні дні приходять понад 1000 людей, що й казати про вихідні. Проте відвідувачів сюди більше ваблять гарні краєвиди, аніж історія. Аби це змінити, еко-волонтери проводять лекторії на історичну та екологічну тематику. Цікавинок для цього в них вистачає. О, Замкової гори – 5000-літня історія. Згідно з легендою про заснування Києва, на ній сидів один з братів Кія – Хорив. Можливо, на Замковій горі було городище самого Кія. І саме Київ почався з Замкової. У планах еко-волонтерів зробити східці, створити оглядові майданчики та доріжки. Також хочуть встановити дерев'яні східці, щоб відвідувачі без перепон змогли піднятися на великий схил Замкової, помилуватися краєвидами столиці. Магда Кривов'яз, Андрій Кузнєцов, новини, телеканал Інтер.